Month – місяць. Months – місяці. This is a long month. Це довгий місяць. This is not a long month. Це не довгий місяць. Is this a short month? Чи це короткий місяць? The month can begin on Friday. Місяць може починатися в п'ятницю. The month is warm. Цей місяць теплий. Count the months. Порахуй місяці.